Altius, Fortius – ці слова відомі кожному школяру. Практично швидше, бистріше, сильніше. А ця виставка спирається не тільки на культуру візуального мистецтва. Це і спорт, це і харчування, це і дитинство. Андрій Сагайдуковський говорить про звичайні людські цінності. І він це все обертає як у виставку. Не просту, а виставку-гру. Вона називається «Декорації ласкаво просимо». Ну і, власне, ми скористаємося таким запрошенням. Ми зараз пройдемося виставкою. Мене звати Павло Гудімов, я один з співкураторів цього масштабного проєкту у мистецькому арсеналі. Показати виставку в мистецькому арсеналі – це ініціатива мистецького арсеналу. До цього долучилися аж три куратори, двоє з яких працюють тут. Це Олександр Соловйов і Соломія Савчук. І я є запрошений куратор. Так само, як і інституція, яку я заснував 13 років тому, арт-центр «Я галерея», є партнером цієї виставки. Крім всього іншого, тут є багато приватних колекціонерів і корпоративні колекції, або музейні колекції. Національний музей, колекція Павла Мартинова, колекція родини Гриньових, колекція Євгена Карася і колекція Володко Костирко. Власне, все це складає цю велику виставку. І так само колекція арт-центру «Я галерея». Я хотів би сказати, що ця виставка стала можлива завдяки Українському культурному фонду. УКФ підтримав цей проєкт. І навіть не дивлячись на пандемію, ми маємо можливість завдяки величезним розмірам арсеналу безпечно відвідувати цю виставку. Тут ви знайдете масу забавних речей, тут ви знайдете масу дуже цікавого мистецтва. І ми з вами зараз будемо гуляти залами, і я буду розказувати деякі мої спостереження. Хоча найкраще би про це розказав сам художник, який не любить виїжджати за межі Львова. І робота на протязі 2 тижнів над створенням цієї виставки була каторга для нього. Але він робив це з великим зацікавленням і з великою любов'ю до вас, відвідувачі, глядачі. Тому що художник, а особливо, коли це живий художник, в самому розцвіті сіл, він хоче фантазувати для вас, він хоче створювати нові проекти, а не представляти ретроспективи. Тому цей проект створений для мистецького арсеналу, і він є унікальний. Одна з найдавніших робіт Андрія Сагайдуковського на цій виставці – 1989 рік. Це робота, створена за мотивами роботи Рембрандта «Анатомія доктора Тюльпа». Цікаво, що на ній багаточисленні порізи, і вона має дуже виразний червоний тон. Ця робота присутня була на легендарній виставці «Дефлорація», яка відкрилася у Львові в музеї Леніна в 1990 році і розпочала нову мистецьку епоху в сучасній Україні. Ще одне відсилання до Рембрандта. Повторення. Портрет старої бабці. Так автор бачить стару добру Європу сьогодні. Одна з перших робіт виставки – це прогулянка лісовими стежками 2013 року. Більшість творів Сагайдуковського написані на килимках. І це є не виключення. Цей килимок ще й протертий по таких лініях згину. І Андрій дуже любить підписувати свої роботи, власне, текстами. Прогулянка лісовими стежками – це і назва, і одночасно меседж. Це, звісно, символічно. Це метафорично. Його роботи нібито про прості речі. Про дітей, про прогулянки, якісь поради, якісь життєві ситуації, про спортсменів. Але ми дивимося на це ширше. І в тій метафорі ми шукаємо щось особливе. Тому рухаємося далі. В першій залі мистецького арсеналу нас зустрічає хлопчик з квіткою.
яку він тримає в зубах. Тих хлопчиків на виставці є два. І через анфіладу з 7 чи 8 мистецьких арсенальських залів ми бачимо такого самого хлопчика. Це робота Андрія Сагайдаковського, яку він збільшив і перетворив на настінний розпис спеціально для виставки декорації. А робота, яка висить поруч, має навіть трошечки невеличку життєву історію. Називається вона «Підлогу миють», і вона з колекції Національного художнього музею в Києві. Була сумна історія у Андрія. Після того, як він відкрив свою першу виставку у Львові в одній з галерей, він не забрав відразу свої роботи. А як ви знаєте, вони написані були на килимках. І, власне, через декілька місяців він прийшов за роботами і не міг знайти. Виявилося, що прибиральниця помила творами Сагайдаковського підлогу. Культура. Напис на стіні, а поруч стоїть спортивний інвентар. Це козлик або козел. Власне, Сагайдаковський говорить про культуру в самому широкому розумінні. І фізична культура, і культура харчування, і культура як мистецтво, і культура гри. І він, як я вже казав, запрошує нас гратися далі. Да, привіт. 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 Це Олександр Соловйов, який є співкуратором виставки в мистецькому арсеналі, і тут він працює. Вот сейчас мы стоим возле как раз работы, которая очень такое актуальное название имеет «Кто вы ликарю?». Вот. Ну, как всегда у Андрея, вот всегда даже в названиях содержится вот какая-то такая и ирония вместе с тем с каким-то вопрошанием таинственным. Вот. Но это работа 96-го года, и она была приобретена вот в коллекцию мистецкого арсенала. Вот незадолго до выставки, так же, как и работа вон, «Танцюрист». И это такая, вот, скажем, характерная для 90-х годов в его творчестве, когда переход такой от еще вот более раннего, что ли, такого постмодернистского экспрессионизма к вот уже к работам, связанным с каким-то таким большим нарративом. Многие работы, они вот характеризуют его вообще творческий метод, да. Они в основном, как я уже говорил, выполнены на ковриках. Это вот можно считать это такое ready-made, да. Это давняя традиция в искусстве, начиная с начала 20 века, используются готовые предметы. То есть берет такие как бы коврики, да, которые, ну, вот на них есть следы какого-то вот воздействия человеческого. Они в основном порваны, да, у них неровные края. Но это как раз вот и устраивает нашего художника. Вот, и он как бы на этих вот, по сути, своих таких объектах уже, да, он создает вот свои изображения живописные. В основном это монохромы. Вот, и что еще важно для его, так сказать, кредо, да, то, что, как правило, изображение, да, относится с текстом. Здесь вот каждая работа подписана, то есть есть какой-то месседж, да, иногда он такой императивный, вот «далеко у воду не заходи», да, или там «аде подділися сирени», с вопрошанием опять же, или просто даже тавтологически какие-то, «танцюристка», она так и подписывается, «танцюристка». Вот, есть вообще какие-то, чтобы закамуфлировать какой-то смысл, как правило, смысл этот недалек от каких-то абсурдистских моментов, да,
Он пишет вообще на немецком языке, то есть его привлекает какая-то, опять же, потаенность, и в то же время вот сама каллиграфия, вот этот момент, который с изображением хорошо как бы или контрастирует, или наоборот дополняет его. Где-то, вот видите, даже он оставляет вот эту основу на холстах, да, тут следы даже, сшивки какой-то там, или вот эту фактуру, природу, которая была, он наоборот ее выявляет, не записывает все, как бы, а там проводит какой-то там контур или какой-то намек там, на свет, на тень, как вот в этой вот работе «Размова слепого с глухим». Тоже такой вот как бы конфликт и вечная неразрешимая коллизия. Вот, никто друг друга не слышит или не видит. Или вот, вот характерная тоже работа, она вся испещрена, в общем-то. Так она и называется, ведь там сквозь эти тексты, еще поверху один текст, тексты, да? И здесь просто такая вот какая-то идет вязь по изображению, по фигуре. Вот это вот тоже вот очень характерная работа. Видите, она из плюшевого какого-то коврика. Как правило, это эти коврики, на которых он пишет, он находит, ну или на этих на блошиных рынках, либо вот в каких-то вот, иногда в мастерской он, у него там скопилось много такого, он специально это собирал. Вот. И здесь вот вписывает это изображение, вот горный такой, пейзаж скалы, да, морской пейзаж, там отдаленно напоминающий вот эти импрессионистические. Этот опус знаменитый Клода Моне «Скалы». Вот. Только он здесь снимает этот момент, в том числе и этой цитатности, вот с этим таким вопросом, каким «Адепа дилус сирены». Да? Вот. Или вот прогулка детская, очень характерна для его творчества, вот обращение к мотиву детства. Дети, да, как персонажи, но только у него они носят такой довольно странный характер, они не столько дети, сколько это какое-то пограничное какое-то состояние, какое-то вот к взрослому, да, такому вот, они такие, даже иногда такой полумонстрики, вот, «Снеданок на траве» тоже такой классический, в общем-то, сюжет в искусстве, вот. Ну и «Танцюрист» — это вот к тем работам, которые они в основном связаны с проблемой движения, такой дисбаланса, вот это, эти состояния такие пограничные. Он довольно активно использует в своем творчестве. Мы находимся в такой архивном отсеке репортажей из мастерской, которые вот делались его коллегами, к примеру, вот мы здесь можем увидеть фильм на плазме, значит, снятый львовским также художником очень известным Андреем Бояровым, называется он «Диду». «Диду» — это так зовут Андрея Сагайдаковского коллеги. Просто вот заснят один день из жизни художника, где он находится в своей естественной среде, вот в этой органичной среде. Надо сказать, что его мастерская, она, в общем, само такое уникальное произведение искусства. И, в общем-то, вот эта органичность, она и позволяет говорить о том, что это очень такой цельный художник. У него есть свой, именно свой, ні на кого не похожий образний мір. Дупак. В цій дуже цікавій грі бере участь необмежена кількість учасників. Жеребкуванням вибирають одного з гравців. Він стає спиною до решти учасників гри в легко нахиленій позиції. Один із гравців б'є його по дупі, жертва удару повертається лицем до групи, і по їх незворушних обличчях має вгадати – хто з учасників наніс удар. Якщо він не вгадує, процес поновлюється до тих пір, поки він не відгадає, хто наніс удар. Коли він вгадує, його місце займає вгаданий учасник гри. Тобто його б'ють по дупі. Власне, і в інфографіці, і в розписі, і в тексті Андрій Сагайдаковський розказує правила гри в дупака. Взагалі ця виставка пронизана різними ігрищами.
пронизане різними забавами. Забави дитячі, забави дорослі. Андрій Сагайдаковський дуже часто грається з нами своїми мистецькими творами. Одна з найбільш точних робіт Андрія Сагайдаковського – «Завтра будемо щасливі». Взагалі робота називається «Пейзаж». І сам Андрій пояснює роботу так. Дуже багато з його друзів відкладають щастя на завтра. І взагалі кожна робота Андрія Сагайдаковського – це і філософія, і дуже щось просте. Я думаю, що коли ми говоримо про його килимки і про ті меседжі, які він туди прописує, кожен для себе може відкрити цього художника по-новому, як глибинного мудреця і одночасно як грайливу людину, яка просто хоче поспілкуватися з вами. Робота з застереженням. Далеко у воду не заходи. З води на нас тягнеться дуля. Окремим великим розділом творчості Андрія Сагайдаковського є роботи з порадами, побажаннями і застереженнями. Життєве кредо Андрія Сагайдаковського – це щасливе життя. Він декілька разів використовує слово «щастя». Щастя для того, щоб розказати про щастя. Дівчата, які дуже агресивно сміються на коврику Андрія Сагайдаковського, «Молода кров» 1996 року. Надзвичайно і драматично, і кінематографічно. Пейзажі в творчості Андрія Сагайдаковського – це зовсім не пейзажі. Тихі верби над річкою або «А де ви?» – мобільний зв'язок. Він використовує символіку пейзажу для особливої філософії. Ця філософія працює і з простором, і з меседжем, і з станом. Андрій Сагайдаковський – майстер свого пейзажу. Кривляння перед дзеркалами – велика радість пам'яті художника. Цю роботу Андрій Сагайдаковський присвятив пам'яті Френсіса Бейкона. Три твори Андрія Сагайдаковського 1988-1990-х років – це вже історичні твори. «Купальщик», «Це бесіда» і «Рисунок з натури» були присутні у 90-му році в проєкті «Дефлорація» в музеї Леніна. Це була історія, про яку я вже розказував. Але цікаво, що зараз вони все опинилися в приватних колекціях. Це колекція родини Гриньових, Гриньов Art Collection, а це арт-центр «Ягалерея». Ми сидимо на коні з Соломією Савчук, яка є співкуратором цієї виставки, яка працює в мистецькому арсеналі. І ми з Соломією дуже багато спілкувалися, власне, з автором. І Андрій Сагайдаковський нам постійно давав певні завдання. Що потрібно знайти, як потрібно знайти, яке воно має бути. Ну, Соломія, давай відверто скажи, де ви знайшли всі ті декорації, які потрібні для виставки? Ну, ми з Андрієм взагалі написали список. Ми знали всі ці декорації поіменно. Кожного козла і кожного коня. Кожного козла порахували. Так, ну ти ж знаєш, ми ж державна установа, нам треба всіх козлів перерахувати. Обережно з такими словами. Так. Так. І потім в нас були підрядники, які з цим списком, так би мовити, пошуки влаштовували по всій Україні. Так що. Тобто давали чітке завдання, треба знайти вінтажний інвентар. Обов'язково. Ця патина часу, ти ж знаєш, вона мала бути присутня. Тобто там такий мистецький. Окей. Відносно того, як Андрій це все планував і розставляв. Розкажи, будь ласка, як це відбувалося, тому що я був далеко, я був у Львові. Та, ну, ми ж були разом. І ти була у Львові в той момент, коли Андрій все розставляв? Так. Ну, ми довго розставляли, десь півроку, мабуть, так? Ми розставляли, розставляли. І це ж, ти ж пам'ятаєш, воно мало бути по цілому арсеналу розставлене. Ну, але потім якось так часи змінилися. Мінімізували, так? Мінімізувалися. Ну, і це такий один з акцентів вийшов. Ну, ти ж пам'ятаєш, в Сагайдаковського були і раніше такі, так, тяга до цього спортивного залу. Він же, по-моєму, щось колись робив і в Підгорецькому замку. І в нього є декілька робіт, які він спеціально не повісив по фізичній культурі в цю виставку. Хоча вони були тут, але він їх
не повісив експозицію. Окей, ти розказувала історію, що Український культурний фонд, коли ви розписували цей весь інвентар, вони не звернули особливо уваги. Ну, але вони, мабуть, зрозуміли, що це потрібно для спорт, мистецтва. Так. Спорт як культура. Ну, хоча в нас міністерство не... Ну, у нас і культура з'явилася, до речі, в цьому проєкті дещо пізніше. Її з самого початку не було. Не було, але вона потягнула на себе всю увагу, ця культура, напис, про який ми говоримо. А розкажи історію про гітару. О, з гітарою на якийсь момент нам потрібно було деталізувати бюджет, і було дуже багато запитань про гітару. Люди не розуміли, навіщо гітара в цьому проєкті. Як ти пояснили? Дві сторінки текст. Серйозно? Ну, практично. Ви купили гітару? Так. Тобто в мистецькому арсеналі вже є Fender? Так, приходь частіше. Клас. Дякую. Нас, до речі, всі тепер намагаються грати. Я це почув сьогодні. Думаю, так. І я думаю, що ми навіть тут якусь банду зробимо. Ти так само граєш? Ні, я танцюю. Чи знаєш ти взагалі, як до Сагайдаковського причепилися оце поганяли? Дідушка. Дідо. Дідо. Ну, Андрій дідушка. Розповідав, що це, як він каже, в оні часи. Так. В політехнічному інституті. Він тоді, до речі, дуже якось дивно називався Ордена Леніна імені Красного Знамені. Щось якась така неймовірна. Ага. Ти тепер читаєш, просто ага. Дивна назва. Ну, але тоді це була дійсність. Ну, і десь він там на кафедрі, це було бюро естетики, він там працював. Я зайшов до якоїсь секретарки, щось там, не знаю, по якихось справах інститутських. Uh-huh. От, і вона так щось там була зайнята. Каже, що дідки тут всякі ходять. А йому років 25. Ну, десь так. А може й менше, я не знаю. Треба просто знати, що у Сагайдаковського завжди, коли він ще був достатньо молодий, в нього була величезна борода, така красива, з вусами. І ця борода, ну, напевно, частина його іміджу художнього була. Тому що ніхто в той час ще бороди носив, не було хіпстерських часів. Ну, може, хтось носив, ти так. Ну, я бачу, але їх, мабуть, тусню. Але пам'ятаєш, хтось розповідав, що чи Жорік, чи хто, що там ходив з довгим волоссям, і весь час боявся, що хтось нападе і відріже патруля. Жорик Осован, який був куратором виставки «Дефлорація», він носив довгі волосся, да, але... Такої бороди, як у Андрія. Ну, борода, це так, ексклюзивна борода. Ексклюзивна. Окей, ну, ми не повпадали з цього так, коня. Так, дякую. Дякую. У Сагайдаковського тема горизонту, тема перспективи дуже часто зустрічається. Я пам'ятаю, була чудова робота, яка, на жаль, постраждала при пожежі в Ягалереї. Власне, це перспектива пейзажу називалася. Але тут він відмовився для того, щоб показувати роботи, і він поставив дві стіни, зроблені з ДСП, де зобразив перспективу. І навіщо? Він взяв напівздуті мечі і закликав нас, всіх, хто відвідує цю виставку, гратися, пуляти тим мечем. Стіну! Ну що, давай, Саша. Ап, ап, ні! Я стою біля тарілки зупи. Саме так називається робота Андрія Сагайдаковського. Слово «соковите», чітке слово «зупа» дуже часто зустрічається в його творчості. Це німецьке слово. Але що пише автор? Три крапки. І ніяких якщо. Тарілка зупи та ложка з хлібом. Окей. Я відчуваю, що ми вже після тої екскурсії трошки зголодніли. А що пише автор? Зголоднів? Знак запитання. Перекуси. Соломія. Перекусимо. Після того, як ми пограли і перекусили, ми заходимо в галерею творів Андрія Сагайдаковського. По стінах висять килимки. Худоба на пасовищі, знову пейзаж. Або Гудзик, така собі кінематографічна версія. Справа Давида, маленький Давид, і напис німецькою. Мама Андрія Сагайдаковського викладала німецьку мову. На тлі картини Ван Гога. А що в нас сьогодні на обід? Написано в шкільній лінійці.
Фламандський натюрморт. Волосся, яйця і інші незрозумілі до кінця історії, які обрамлені в золоту музейну раму. Відпочинок на повітрі. Двоє або сидячі при столі. Пейзаж зі сходами. І одна з моїх улюблених робіт – «Сонечко світить». Профіль хлопчика, який дивиться на яскраве сонце. І завершую цю галерею напівбог на синьому тлі Івкляйна. Ми бачимо Геракла, який спирається на свою булаву. Напівбог був присутній як один з творів на першому бієналі сучасного мистецтва «Арсеналі». Ми тут стоїмо і розмовляємо в залі, який має назву «Піжмурки». Це така собі гра, яку знову придумав Сагайдаковський. Він розставив по стінах дзеркала і чимось їх замутнив. Я думаю, що це просто жир. Це той досвід, який ми якраз говорили, що це досвід, коли мала дитина підходить до дзеркала і починає замащувати своє зображення. Сагайдаковський використав маргарин. Чому, ми дізнаємося пізніше. Саша, яка конотація того рішення? Конотація, головне, що це частина декорацій. Все-таки у нас проєкт називається «Декорації», Сагайдаковський, ласкавий вопросом. Вот, это какое-то пространство на вот этом анфиладном пути после там, забытого спортзала, условно скажем, зал Дупака там, или же живописи, вот объектов с рваными краями, с монохромной такой живописи. Вот, а тут мы попадаем вот, в царство прямых углов, да, блеска, тут тоже момент вот этот, в хорошем смысле нищеты этой живописи, бедного искусства, вот европейской традиции, да, до вот как блеск. Но блеск, он все равно подает тонко-тонко, как вся его живопись, делая вот это сокрытие с помощью вот этой пряталок, да, такой игры. Вот, используя вот этот жир, да, нанося тут еще такой элемент, еще оптический, дополнительный на оптике, да, ты можешь видеть себя и, скажем, в таком прямом изображении, в искаженном изображении, в изображении, то есть дополнительная вот такая пространственная игра, плюс еще вот эта фактура, да, которая вот правильно вот кто-то из зрителей тут проходя спросил, это дети так вот именно рисуют. Вот. Так что вот это вот, ну плюс еще функция прямая, что это у нас и в художественной гимнастике зеркала занимаются, делают эти вправо, вот это, смотрят на себя в зал. Ну и мы уже там как кураторы, хотя автор так удивился, когда мы вот такую эту коннотацию предложили, что это вот все-таки портал зазеркалья, вот, ну если вспомнить Кэрол, Алису, зазеркалья. Добре, что Сагайдаковський не вдарив за таке. Ну да, да. Вот, так что, ну, вот, а самое изначально было несколько, вот мне расскажет этот момент, почему вместо задуманного там смальца вначале он хотел, там, использовал маргарин. Вот. Розкажи, будь ласка, чому поміняв матеріал? Ой, ну тут були проби насправді. Був маргарин, масло, мед, смалець. Ну і ці проби прийшов лише маргарин. Ну, його опит, говориш, підготовлення пирога. Так, Андрій пік пиріг і, так би мовити, таким експериментальним чином зрозумів, що маргарин більш підходить, тому що він витримує вищі температури, ніж масло. Крім всього, він ще й фантастично готує. Так. Тому Сагайдаковський якось мене частував своїм борщем, який привіз в Дніпро. До речі, дуже був смачний. Тому без зупи нема обіду. Він тут постійно казав, що приїду до Львова і зварю зупу з грибами. Клас. Але без маргарину нема мистецтва. Трясучка. У цій захоплюючій грі беруть участь двоє. Кожний з учасників вносить у гру однакову суму в монетах. Гравець кладе монети
на зігнуту долоню, прикриваючи її другою долоню, так щоб обидві утворювали своєрідну закриту ємкість. Гравець трясе долонями до тих пір, поки другий учасник не вигукне. Стоп! Ти програла! Окей. Двічі. Ще раз. Стоп! Орел! Ні. Після відвідування дзеркальної зали «Піжмурки» ми стоїмо біля нової роботи Андрія Сагайдаковського «Кімната сміху». В мене стійка ілюзія відносно того, що ті дзеркала запозичені з «Кімнати сміху». Три хлопця стоять і відображаються. Ні, він один. Це просто відображення. Це ілюзія. Наступна галерея килимків Андрія Сагайдаковського. Спортивна гімнастика вправо на колоді. Зранку не топчіться по болоті. Хто тримає небо? Ми бачимо, як Сагайдаковський тримає себе в жанрі своїх пейзажів, порад, спортивних тем. Стоїть купальщик і дивиться на ландшафт. Він стоїть до нас задом. Алюзія на Каспара Давіда Фрідріха. По воді не ходи. Знову порада. Дивись, не заблукай. Пальцем. Ноги стоять у річці. Дуже філософська, дуже цікава робота, яка навіть трошки випадає за своєї колористики і своєї форми. І знову дитячі забави. Вся ця виставка – дитячі забави художника. Виникає питання, а хто цей хлопчик, з якого починається і закінчується виставка? Хоча не зрозуміло, де початок і де кінець. Ну, хто да, він? З одної сторони, це чисто експозиційно це держить. Лише как бы, один діалог. Это, да, ще один, виходить, ще один діалог. А у нього все время там вот, глухой, сліпой, там ще глухой немий, там глухий немий, сліпой, глухой і так далі. То есть такі вот ще нестандартні, скажімо, квазі-діалоги, да, це вообще для його творчества. Ну, сам архетип очень интересный все время. Он появляется и в картинах. Здесь мы видим там, причем даже в таком, опять же, диалогическом сравнении. Собака? Голова собака, голова дитини, так? Угу. Да, и вместо сигареты вот это. Квіточка. Квіточка, да. Я думаю, що це такий логотип Андрія Сагайдаковського практично. Цей хлопчик, який зустрічається ще з 90-х років, наскільки я розумію. І він свідомо, не зізнаючись нам, чому вибрав його як таке титульне зображення. Це ж віжуал такий. Віжуал, так, скажімо, модно. Ну тут же живопис. Що ви зробите після виставки? Ми? Так. Що ти зробиш після виставки? Ну так воно належить Арсеналу? Це буде в колекції Арсеналу чи це буде знищено? Ми подумаємо. Ну, це станеться цифрове зображення, епоха цифри. Або можна вирізати? Ну, вирізали ви як-то так. Є такий, да, от Бенксі так робить, примір. Да. Бенксі? А може це буде Сагайдаковський? Да. Сагайдаковський? Да. Сагайдаковський? Да. Не склоняється як Бенксі його прізвище. Да, да. Але давайте трошки поговоримо про цю залу. Тут тема музики є чи не головна, тому що закликає Сагайдаковський ущипнути. Я думаю, що це легендарний об'єкт. Я думаю, наші нащадки будуть ідентифікувати Сагайдаковського не тільки за килимками, а ще за тим табуретом, у якого підрізані дві ніжки. Табуретом, який стоїть завдяки законам фізики. Цей об'єкт вперше засвітився на виставці «Дефлорація» у 90-му році в музеї Леніна у Львові. І, власне, тоді ще привернув увагу, тому що таким трюком він вносить філософію об'єкту. Це дійсно дадаїзм вже кінця 20-го з переходом в 21-е. Але тут цю печеру він докомплектував отою штангою. І практично створивши баланс надлегкого і надважкого. Да. Надзвичайно цікаво. І стабільності якоїсь. І навпаки. Змучився? Знак запитання. Відпочинь 3 крапки. Культурно. Ущипни 3 крапки.